Мої вітання. Середа, 6 березня. На годиннику час новини. Наша команда підбиває підсумки дня. Я Олег Соловкін. От головні теми випуску. Аби не нараховували зайве, профільна нацкомісія перевірить 20 підприємств постачальників газу. За жовтень місяць такі донарахування склали в межах по 1,5% від обсягу споживання. Перемоги одеситів. Юнацька збірна з плавання привезла з чемпіонату України одразу 7 медалей. Я взяв 6 медалей, 2 бронзи, 2 серебра, 2 золота. Прощаємося із зимою та зустрічаємо весну. В Одесі святкують масляний тиждень. Це очищення від всього злого і нечистого, що людина набрала за зиму. Ну і усі подробиці. Просто зараз. Отже, одразу два турецькі військові кораблі зайшли до Одеси. Близько 8 ранку вони пришвартувалися на морському вокзалі. Багатоцільовий фрегат «Барбарос» здатний розвивати швидкість до 32 морських вузлів. Він оснащений торпедами, зенітними пушками, пусковими системами «Морський горобець» та американськими гарпунами. Також на його борту розташований гвинтокрил, а сам корабель входить у другу групу мінних тральщиків постійної готовності НАТО. Слідом за «Барбаросом» на морському вокзалі пришвартувався корвет «Марці». Завітали натовські кораблі до Одеси у рамках двосторонньої робочої зустрічі Міністерства оборони Туреччини та командування ВМС України. Я прихильник політики, яка сьогодні проводиться у державі, і хочу того, аби Україну і в тому числі НАТО захищало від посягань зовнішнього ворога. Тому мені вважається, що така демонстрація нашої дружби і сили – це ще один приклад того, що Україна не здасться і переможе. Наразі кораблі відкриті для відвідування. На їх борту вже побувало понад півсотні людей. Екскурсії для всіх охочих проводитимуть 7 березня із 9:30 до 12:00 і з 14:00 до 17:00. Очікується, що кораблі пробудуть в Одесі до 8 числа. Никогда не было на военном корабле. Видела, когда приходили, но так, чтобы пускать, именно такого никогда не было, и это очень интересно. Нас водили на капитанский мостик, показали приборы, с помощью чего управляются судно и так далее, сколько они прошли километров, некоторое оружие. Ну, очень занимательно. Потрапив під обвалення та відкопував себе сам. У Нерубайському в катакомбах рятували спелеолога Владислава Масленка. Про подробиці операції у Фейсбуці розповів одеський екстремал Євген Лата. За його словами, Масленко пішов у катакомби сам. Рятувальники та активісти шукали чоловіка кілька годин та знайшли за кілометр від виходу. Через обвалення на одній зі складних ділянок він впав у підтоплений хід на нижньому ярусі та його ногу придавило шматком. Стіни. Одесит намагався звільнитися та годину копав під скалою, аби виповзти. Згодом спелеолога знайшли фахівці та надали медичну допомогу. У нього відкритий перелам. Загалом, аби звільнити чоловіка з пастки, знадобилося 2 години. Цех з виробництва наркотиків та кур'єр-пенсіонерка. Правоохоронці затримали групу наркодилерів, які розповсюджували метадон в Одесі, Києві та Кривому Розі. Загалом до складу угрупування входило 4 осіб від 30 до 76 років. Кожен виконував свою роль. Координувала дії злочинців 36-річна жителька Кривого Рогу. За приблизними оцінками, за добу наркоторговці заробляли від 40 до 50 тисяч гривень. Першою поліція затримала 76-річну жінку-кур'єра на вулиці Космонавтів. При собі у пенсіонерки було майже 300 поліетиленових пакунків із небезпечною речовиною. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 307 частини 3 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Сів до чужого автомобіля та поїхав. У Біляївському районі 33-річний таксист вирішив підвести до Одеси незнайомця. Той сів у машину, дістав ніж та почав залякувати водія. Коли власник автомобіля зупинився та побіг кликати по допомогу, зловмисник зник, викравши автівку. Злочинця, 32-річного, раніше судимого іноземця, вже незабаром затримали.
В теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Триває слідство. Перевірять облгази на справедливість сум у платіжках. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проведе інспекцію в 20 облгазах у 15 регіонах країни. У компаніях перевірятимуть відповідність фактичного споживання газу населенням та виставлених рахунків. У разі ж виявлення порушень регулятор застосує санкції. Масштабна перевірка розпочнеться у першій декаді березня. Нацкомісії наголошують, що інспектувати облгази будуть через численні скарги від споживачів. Мовляв, компанії постійно нараховують у платіжках невідомі додаткові суми. За жовтень місяць такі день нарахування склали в межах по 1,5% від обсягу споживання. І зважаючи на це, комісія в листопаді 2018 року прийняла 42 постанови щодо заборони до нарахувань побутовим споживачам в платіжках обсягів природного газу для приведення до стандартних умов. На бульварі Жванецького розпочалися роботи з благоустрою. Наразі робочі працюють на ділянці між Торговою та Одеським художнім музеєм. Тут повністю замінять комунікації та освітлення, а також приведуть до ладу тротуар і зелену частину. Встановлять лавки і урни. Після цього робочі перейдуть до іншої ділянки. Усього заплановано 4 етапи робіт, а закінчити благоустрій планують у 2020-му. Крім того, проєктом передбачено облаштування водовідводу поверхневих стоків та облаштування нового парапету. А ще приведуть до ладу і сквер Жан-Елябур на схилах під бульваром. Наразі конкурс на кращий проєкт благоустрою триває. На данный момент мы поставили оградительные сооружения для того, чтобы сделать подготовительные работы для капитального ремонта. Подготовительные работы входят ограждение объекта, подведение электричества, воды, доставка материалов, завести технику, обустроиться все и поставить охрану. У мерії допоможуть виробництву Українського товариства сліпих із реалізацією продукції. Наразі єдине в Одесі підприємство, де працюють здебільшого люди із вадами зору, займається виготовленням вішалок, прищіпок та ніжок для меблів. В ідеалі місцеві співробітники можуть виробляти набагато більше товарів, але продавати їх просто нікому, скаржаться на підприємстві. Если у нас будут заказы, мы можем перерабатывать продукцию в раза 4 больше, чем мы перерабатываем сейчас, причем это будет не напрягаясь. Наполовину проставят большой человеческий ресурс, и у нас есть еще ресурсы в оборудовании, которые мы могли бы задействовать и выпускать продукцию, которая была бы полезна населению. Наразі на підприємстві працює близько 130 людей, але за необхідності можуть задіяти більше та навіть працювати у дві зміни. В мерії, у свою чергу, пообіцяли допомогти та провести перемовини із торговельними мережами. Есть такая категория людей, которые нуждаются в элементарных заказах, которые сегодня делают, постараюсь после сегодняшней встречи сделать все для того, чтобы или начать поиск предприятий, которые смогут разместить заказ на этом предприятии. Попытаюсь пообщаться с различными торговыми сетями. Юнацька збірна Одеської області з плавання здобула 7 медалей на чемпіонаті України, який наприкінці лютого проходив у Львові. Причому 6 з них привіз додому один спортсмен – Олексій Грабаров. Загалом змагання тривали 3 дні, участь в яких взяли майже 400 учасників зі всієї України. Тренери результатами задоволені, а от плавці вже готуються до нових чемпіонатів. Із переможцями спілкувалася Дана Заболотна. Шість медалей семи. Саме стільки завоював одесит на чемпіонаті України з плавання. 13-річний Олексій Грабаров займається спортом 7 років. Каже, спочатку прийшов, аби просто навчитися плавати. Наразі на рахунку хлопця десятки медалей. Мене вирішили батьки віддати, щоб навчити плавати в морі. Ну і потім вже пішло, поїхало. Я взяв 6 медалей. 2 бронзи, 2 серебра, 2 золота. Золото на 200 спині і 200 комплекс. Серебро на 400 комплекс и эстафетное плавание комбинированное юноши. И бронза на 100 спине и 4 по 100
переливає юноша. Найприкріше в змаганнях програти на декілька секунд, кажуть спортсмени. Так в особистому заліку Максим Гальперін у вільному стилі посів третє місце. Для перемоги йому не вистачило всього 2 секунди. Я участвував в віді 200 метрів вільним стилем, там я зайняв третє місце і переграв перше місце 2 секунди. Обідно. Да. Підготовка до змагань була дуже насиченою. Тренування 2 рази на день дали свої результати, пишається тренер. Він каже, незважаючи на важкі умови та щільний графік, спортсмени виконували всі установки. Ну, ребята молодці, виконували те, що від них требувалось. Віддихали там, де треба, після соревновань, виходили на старт і показали кращі свої результати, поліпшали. Тобто, найголовніше, що вони поліпшали. Вже наступного тижня юнаків чекає чемпіонат України у Дніпрі. Також тренери планують відправити Олексія Грабарова у складі вже дорослої команди на всеукраїнські змагання до Харкова. Дана Заболотна та Володимир Нечепуренко. Перший міський. Із млинцями, зайчиками та ляльками-мотанками одесити святкують масляний тиждень. У цей час прийнято зустрічати гостей та готуватися до посту, а у неділю спалювати велике чучело. Частину ритуалів старовинного свята вдалося зберегти і в сучасних умовах, здебільшого розважальний та гастрономічний компонент. Решту лише згадують та відтворюють науковці, особливо ті, які наші пращури вважали магічними. Олена Максименюк знає більше. В українській традиційній культурі надзвичайно багато дуже важливих обрядів і звичаїв. Ми, на превеликий жаль, забули, але вони унікальні. Унікальні, тому що вони українські. Ось так у невимушеній атмосфері студенти факультету історії та філософії за спільною з деканом та викладачами трапезою святкують масляну. Дізнаються про традиції та намагаються відтворити їх. На святковому столі в образі ритуальних страв – зайчики, вареники та млинці, що символізують сонце. Студенти напекли їх багато. Кажуть, чим більше їх на столі, тим більше сонячних днів буде. Вареники за формою нагадують місяць, а від сонця і місяцю залежить родючість. А зайчиків, як символ весни, жінки випікали у перший бабський день, коли відпочивали від домашніх справ. Сьогодні це переважно розважальний компонент зберігся і трошки гастрономічний, в якому вже там господині між собою змагаються в тому, в кого будуть більш смачні млинці або вареники. Треба не забувати все ж таки про такий магічно-ритуальний зміст цього свята. В першу чергу це очищення від всього злого і нечистого, що людина набрала за зиму. Ритуал очищення вогнем найбільш популярний. Він зберігся і сьогодні. Найчастіше у неділю люди палять багаття і стрибають через нього. Та спалюють масляну велику ляльку, що символізує зиму. Проте існувало й багато інших ритуалів. В Україні багато з них пов'язані з колодкою. Її прив'язували та робили ритуали, щоб одружитися, щоб народити дитину та інше. Кожен день масляного тижня має свою назву та традиції. Головне – зустрітися за цей час з якомога більшою кількістю родичів. В останній тиждень – перед постом. Середа лакомки, у четвер розгуляй, ярмарки і все таки в четвер роблять. П'ятниця – це тьощини блини, в суботу – золовкіни посіденьки і неділя, прощена неділя – прощаються, очистити душу треба перед постом. Елеонора Шапкіна шанує звичай ритуального спалювання на масляну ляльок, які називаються лихоманки. Це ляльки-мотанки, їх роблять усю зиму, і начебто в них переселяються наші хвороби. Кладемо і катаємо її. Це у нас буде тулуб. Ми робимо такі. Все, закатали. Є у нас. Тепер треба взяти ниточку, дивіться, і замотуємо, закріплюємо. У ляльках-мотанках нічого не можна прив'язувати чи пришивати. Усе лише примотуємо. Після тулупу робимо спідницю, фартух та хустку. І лялька готова. Ляльку-лихоманку обов'язково потрібно спалити у вогнищі, яке ми прощаємося з зимою, щоб разом з нею пішла і хвороба, яка у неї селилася. У парку Шевченко змайстрували ляльку масляну з сіна, скотчу та одежі. Готувалися ретельно та працювали одразу у 4.
І хоча жінка, що символізує зиму, вийшла гарна, її усе одно спалять у святковому вогнищі у неділю, бо така традиція. О 5 годині вечора всі охочі, які хочуть приєднатися до співів, до хороводу, ми заведемо о 5 годині вечора хоровод біля нашої красуні і за традицією ми маємо її спалити. В Одесі ярмарки та святкові концерти триватимуть майже усю широку Масляну з четверга по неділю. Більшість міських заходів цього року перенесли до парку Шевченко. Кажуть, тому що місця більше, розгулятися є де. Олена Максименюк, Дмитро Бондаренко, Олександр Пережилін, Перший міський. Таким став цей день. Ще більше корисної інформації дивіться на нашому сайті в інтернеті 1tv.ua або шукайте нас на Фейсбуці. Дякую, що з нами, і до побачення.